Перша ханука в умовах пандемії. В різних містах України єврейські общини 10 грудня запалили перші свічки і розпочали свято світла 5781 року. COVID-19 вніс свої корективи і в програму заходів у Дніпрі. Церемонія запалення першої свічки пройшла в обмеженому колі. На початку всю єврейську громаду привітав головний рабин Дніпра Шмуль Камінецький. Почесну місію запалити першу свічку на честь відкриття Хануки він передав члену піклувальної ради єврейської громади у нашому місті, президенту фонду Шиурей Тора Любавич Натану Золотаревському. Після богословінь і запалення свічки ведучий запросив голову правління фонду Дана Макагона провести ханукальне заняття. І продовжив свято дует барабанщиків Drum Power Show. Кожен людина, який дивиться на ханукія, на нора, може отримати світ ханука. Але, звісно, дуже важливо, щоб ми виконали все правила і обичаї праздника Ханука. Это зажигаем дома, с семьей, ханукия. У нас в синагоге раздается ханукия, подарок.